як не пристрелить за нами правда, значить визволим селом, ми за селом, за нами правда, значить ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем битва за Азов і Буч, за Дніпро і Круч, за Ірпінь, який ти муч, зелений квітуч, за Херсон землю родючу, за Донбас получ, за Чернігів неминуч, за ліси дрімуч. За Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, за село прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу, мамо, за Рівне і Здолбанів, за Полтаву, Львів і Полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх. В небі чисто ночути.